Джерела «Української правди» також підтвердили, що йдеться про атаку цирконом, про що свідчить маркування, характерне лише для такого типу зброї. Крім того, окремі уламки мають маркування, які кажуть про виробництво у 2022 році. І також окремі частини, які знаходять у різних районах столиці, збігаються із частинами, які залишилися після попередньої атаки цирконом. Далі про значення цієї ракети, що вона собою являє, буду говорити з авіаекспертом, провідним науковим співробітником НАУ Валерієм Романенком. Пане Валерію, добрий вечір. Ну, добре, я б не назвав, але вітаю всіх. Вітаю вас також. Спершу експерти сьогодні розходилися в оцінках ракет, якою били по Києву, чи то «Онікс», чи то «Циркон». Тепер же відомо і від експертів з Defense Express, і від джерел «Української правди», що це «Циркон». Якими є характеристики, особливості цієї ракети? Можете нам пояснити? Ну, особливістю цієї ракети є те, що про неї практично нічого не відомо. Да? Росіяни, які раніше охоче показували свою зброю на всіляких виставках, максимально втаємничили зробили максимально таємною будь-яку інформацію про цю ракету. І все, що зараз нам відомо, це, так би мовити, циркон першого етапу, який росіяни розробляли разом з індійцями на індійські гроші. Оця ракета добре відома, і на основі цієї ракети, вона представлена на виставках, і на основі цієї ракети роблять висновки, що російська ракета – це фактично аналог або модифікація, вдосконалена модель цієї самої ракети. Загалом це крилата ракета, не балістика, це крилата ракета високошвидкісна, яка здатна літати швидкістю там, ну, росіяни кажуть, 9 махів, але в них воно наростало від 6 до 9, залежно від того, ну, яка посадова особа. Чим вище, тим було більше махів, да? От, значить, там Путін вже казав про 9 махів, а перша людина, яка оголошувала дані, я вже не пам'ятаю, хто, сказав про 6 махів. Дальність теж від 600 до 1500 кілометрів. Я думаю, що реальна дальність, вона десь посередині. Оскільки ракета має не такий великий корпус, то можна зробити висновок, що вона несе менше вибухівки. І загалом експерти згодні, що ракета в порівнянні з відомими крилатими і балістичними ракетами, які застосовують росіяни, має на 100-150 кілограмів меншу бойову частину. Тобто несе менше вибухівки. Приблизно 300-400 кілограмів. Ну, швидкість дійсно сягає там на не менше 5 махів, бо тут в даному випадку, на відміну від кінжала, це сталий гіперзвук на значній частині траєкторії. Чи можна говорити про те, що ця ракета більше або менше безпечна-небезпечна, ніж кінжал? Да ні, загалом це ракети, розумієте, її важче виявити. Чому? Кінжал, він піднімається на велику висоту. І коли стартує... А, ну кінжал, да, загалом запускається з досить великої висоти. Ну і він потім ще робить скачок, так же це ж кінжал, він же ж на базі Іскандера зроблений. Він має спочатку вийти на велику висоту і потім вже прямувати по аеробалістичній траєкторії. Да? І через велику висоту і польоту і кінжал легше виявити. А циркон, оскільки це крилата ракета, вона може летіти. Да, і, до речі, коли кажуть, що про гіперзвукову швидкість кінжала, то в ньому на цьому етапі міряється швидкість. Да? А у циркона вона в горизонтальному польоті така велика. Тобто загалом швидкість кінжала треба ділити, в значній мірі ділити на ту відстань, ну, яку він пролітає. Це він не по прямій летить, так? Да? Зрозуміло, про що я кажу, так? Зрозуміло. Кінжал летить по балістичній траєкторії або аеробалістичній, а крилата ракета, вона по прямій, ну, з маневрами по прямій, горизонтально, скажімо. Тут виникає питання, виходить, що циркон зменшує свою швидкість тільки при заході на ціль, і саме тоді він доступний для систем ППО. Оце вікно можливостей для збиття, яким воно є? Ну, загалом можна сказати, що циркон, він до останнього моменту, в нього, ну, не до останнього, але майже поблизу цілі, в нього все ще працює двигун, який розганяє до швидкості 5М, ну, десь понад 5М. От, тому що в балістичній ракеті, коли летить там кінжал чи іскандер, вона вже летить по інерції.
вже двигун не випнувся, і вона зменшує, поступово зменшує швидкість. А циркон прямує зі сталою швидкістю, бо в неї прямоточний двигун, і він працює, допоки є паливо. А нема палива, цей циркон за кількадесят кілометрів паде, там 20-30 максимально кілометрів, і він просто паде. За даними джерел «Української правди», уламки, які сьогодні були знайдені, мають маркування 2022 рік. Що це означає? Чи означає, що дуже давно вже росіяни виробляють цю ракету, і, власне, ці виходить вже 2 роки? Скільки загалом вони їх могли виробити? Скільки вона коштує? Розкажіть про це. Я можу тільки сказати, що росіяни випробували цю ракету десь з 19-го року. Була велика кількість випробувань, багато з них були неуспішними. І на деяких росіяни не догледіли, і деякі результати вони опублікували в своїх офіційних виданнях. І там видно, що на кінцевому етапі, на кінцевому відрізку ракета дійсно, значить, вона вже... мабуть, та день вона вже витратила паливо і летіла з меншою швидкістю. От. Нагадайте, будь ласка, що ви запитали, я просто згадав цей момент. Про 2022 рік, скільки... Прошу вибачення, відволікся. Значить, довгий час проходили випробування, але на 23-й рік росіяни запланували, в їхньому оборонзамовленні було, випустити до 20-25 ракет «Циркон». От. Тому оцей запас ракет, і кажуть, що цей оборонзамовлення, воно не було повністю виконане. І застосовуються всі ті експериментальні зразки. Зараз практично йдуть випробування цієї ракети. Їх запускають по одній, по дві, по три. Скоріш за все, в такому темпі вони і будуть весь рік пускати ці ракети. Бо в них мінімальний їх запас. Росіяни ще не налагодили серійне виробництво цих ракет. Крім того, потрібно щось передати їм, власне, на штатні носії. Це фрегати «Адмірал Гаршков» і атомний підводний човен – це «Сєвєродвінськ». Все ж таки якусь кількість потрібно розмістити на штатних носіях. Тобто зараз росіяни, якщо будуть використовувати ці ракети, то, власне, в такому темпі. А деталі, які вироблені до них, я не певний, що там, може бути і 22-й рік, хоча там 3М22 – це взагалі індекс грау цієї ракети, може, є елементи, які просто вони готували для серійного виробництва. Старі елементи ракети могли бути випущені в 19-му і 18-му році, коли, власне, готували ще експериментальні зразки цієї ракети. Все ж таки, повертаючись до насущного, до сьогоднішнього обстрілу, кажуть, що небо Києва найбільше, найкраще захищене. Виникає питання з огляду на ці падіння, фотографії, відео, які ми сьогодні бачимо з центру столиці. Чи мають росіяни шанси якось обдурити, переграти систему ППО над столицею? Чи, можливо, з військової точки зору не здолати Київ їм в повітрі, враховуючи те, що ми маємо і що мають вони? Перші два циркони, наскільки нам доповіли повітряні сили, вони були збиті. У всякому разі вони впали один взагалі поза містом, другий впав на якусь таку технічну будівлю. Не нанесли великої шкоди. Третій вже наніс шкоди, але теж впав на якусь будівлю, яка загалом не належала до військового об'єкту. Тобто проблеми у росіян з наведенням цих ракет залишилися. І тут поки що це пуски можна вважати експериментальними. Там одна із будівель – це Державна академія декоративно-прикладного мистецтва і дизайну. Вона триповерхова і вона повністю зруйнована. Чи могли уламки її зруйнувати? Чи, можливо, все ж таки було влучання? Мабуть, що ракета все ж таки була збита, але бойова частина впала. Здетонувала, розумієте, так. Можливо, вже на землі. Так. Яка ситуація? Дивіться, якщо балістична ракета летить, то в неї влучання прямо в бойову частину і кінжали, і іскандери таким чином знищують. Оскільки ракета летіла в горизонталі,
Не зрозуміло, в яку частину попало, могли просто попасти, ну, в середню частину, наприклад, ракети або хвостову частину. Теж було пряме влучання, да? Але після цього відірвалася власне бойова частина і впала туди, куди, значить, ну, куди інерція, так би мовити, її спрямувала, сила інерції. Ну, тобто ви маєте на увазі, що поки що, зокрема, поки що росіянам не вдається переграти українську систему ППО, так? Ракети, ну, збиваються. Поки їх перехоплюють, але дивіться, що роблять росіяни. Через те, що дуже пізно цю ракету помітили, мабуть, що росіяни все ж таки пробують знизити висоту польоту цих ракет. Розумієте, коли летить крилата, звичайно, крилата ракети, в неї швидкість 700 км на годину. І коли ми наше ППО відмічає її пуск, вона знає, що там хвилин 40 є, допоки вона долетить до цілі. А тут величезна швидкість, і пуск ракети теж, мабуть, був, ну, скажімо так, невисотний. Да? Тобто вона не робила великої гірки і потім не спускалася. Да? От, не спускалася на якусь висоту, ну, не робила, скажімо, великої гірки. І запустили її, і помітили її дуже пізно. Через те, що величезна швидкість, або помітили її, не встигли надати інформацію. Ці ракети небезпечні, бо вони підлітають дуже швидко, на відміну від звичайних крилатих ракет. Ну і виходить, що убезпечити, мінімізувати падіння уламків таких ракет, збиваючи їх за містом, теж майже неможливо, правильно? Ну, тут треба розуміти, дальність Петріота по ракетам, по швидкісним цілям, взагалі 20 кілометрів. Тут дуже мала дальність. Так. І дійсно ці циркони, вони могли долетіти до міста, навіть будучи ураженими. Так. Уламки могли долетіти, там бойова частина. Тобто я думаю, що зараз буде просто допрацьована тактика застосування цих Петріотів. Будуть наради з фахівцями, за розробниками комплексу «Петріот». Да? Я думаю, що за мінімальний срок, ну, в нас же працює, наприклад, група «Рамштайн» працює, не те, що проводить наради, да? А група фахівців «Грей Ігл» працює. Ну, через них чи по інших каналах будуть все ж таки допрацьована тактика «Петріота», способи застосування «Петріота» проти цієї нової загрози. Дякую вам за відповіді. Валерій Романенко був на зв'язку, авіаексперт і провідний співробітник, науковий співробітник НАУ.